то море, сонце, друзі. Кожна дитина мріє відпочити після важкого навчального року, провести канікули цікаво і весело. Та й батьки бажають, щоб їх чадо не просто просиділо цілими днями за комп'ютером, а продуктивно провело свій час. І таку можливість пропонують літні табори. Нана ніколи не розлучалася з родиною надовго. Дуже хоче поїхати відпочити та переймається через розлуку. Там активно проводить время, купается, когда ездит на море, и я там хочу найти новых друзей. Дівчинка швидко знаходить спільну мову з однолітками і впевнена, що вона відшукає нових друзів. Навіть на ігровому майданчику під час зйомок вона потоваришувала з незнайомими дітлахами. Я думаю, что я смогу. Я очень уверена в себе, поэтому я занимаюсь танцами, и я бы хотела бы показывать, как я красиво танцую и свои таланты. Тітка Нани хоче відправити малу до табору з декількох причин. По-перше, в неї самої не було такої можливості, бо батьки не відпускали. По-друге, дитині буде цікаво частину канікул провести поза домом. Та й це гарний досвід. А вот что будете делать, если вдруг она позвонит через два дня и скажет, заберите меня отсюда? Ну, первые попытки будем пытаться, конечно, это в режиме онлайн обсуждать. Ну, конечно, если это будет чересчур, ну, для ребенка невыносимо, тяжело, то ну, придется забрать. Не хотелось бы, конечно. Як же підготувати дитину до розлуки із батьками? Чи можливо це зробити за тиждень до від'їзду? Можно уже поговорить о том, что это будет. Ну, во-первых, узнать, хочет ребенок или не хочет ехать. Потому что, ну, если не хочет, то зачем заставлять? Да, рассказать, что такое лагерь. Рассказать, что там бывает хорошего, что там бывает очень хорошего. Ну и какие могут быть трудности, да, и как с этими трудностями справляться. Наших героїв хвилювало питання, що робити, якщо дівчинка швидко засумує і не захоче залишитись у таборі. Опять-таки, поговорить. Поддержать ребенка, если нужно, можно приехать проведать. То есть всегда у ребенка он должен знать, что у него связь при этом не прерывается с родителями. Его могут проведать, ему могут приехать в гости. Та головна порада від психолога – відправляти дитину до літнього табору лише за її бажанням. Тоді малеча запам'ятає цей життєвий досвід і буде із радістю ділитися новими враженнями.